На цьому відео, яке відзняв та виклав у нет завідувач відділення анестезії та інтенсивної терапії Шепетівської лікарні Валерій Сервоконюк, видно, як його колеги транспортують на другий поверх вузькими сходами ноші з хворим. Під відео у соцмережі коментарі і не тільки шепетівчан. А місцева влада потрібна для отримання зарплати і дерибану бюджету. Хай вдягають ще яскравіші вишиванки, руку на серце і ще голосніше «Слава Україні!». Медики працюють в жахливих умовах. Жах – це знущання над медиками. От якби наших депутатів так носили. Валерій Сивиконюк пояснює, для чого виклав відео в нет. Тому що ми всіма складностями працюємо цілий рік. І постійно йдуть обіцянки змінити щось на поліпшення ситуації, а насправді цього не виходить. Старша медична сестра Шепетівської лікарні Марія Сачук підтверджує, саме так доправляють медики хворих в реанімацію на другий поверх. Часто дуже і дівчата дуже втомлюються, і лікарі втомлюються, піднімають хворих, кисневозалежні. Дві медсестри, одна санітарочка і лікар. З її слів, ці сходи занадто вузькі для нож. Головна лікарка Валентина Савчук розповідає. Корпус був побудований у 1929 році. 25 років назад до цього приміщення було прибудовано ще одне приміщення. За її словами, ліфт під час будівництва не передбачався, але в корпус було два входи. Сходи одного, додає Валентина Савчук, широкі. Ними й користувалися, доки вхід не зачинили через будівництво корпусу невідкладної допомоги. Особливо це питання постало гостро, коли почали поступати хворі на ковід. Найгостріше воно постало серпня місяця, коли вже ми розгорнулися як ковідна лікарня, і почала поступати дуже велика кількість хворих. Серед них, звісно, були важкі хворі, які потребували лікування у відділенні інтенсивної терапії, і, звісно, їх треба було транспортувати. Валентина Савчук каже, від серпня почала звертатися в органи місцевого самоврядування та до народних депутатів з проханням побудувати підйомник. Шепетівський міський голова Віталій Бузель каже. Вже виготовлений проєкт реконструкції частини цієї будівлі. Проєкт пройшов державну експертизу, є позитивний висновок експертизи. Ми могли вже це розпочати, в принципі, на минулій сесії, однак на сьогодні триває реконструкція відділення невідкладної швидкої медичної допомоги. Та обіцяє. Наступний етап буде ліфт. Вартість, згідно проєктно-кошторисної документації експертизи, 2 мільйони гривень. Голова обласної ради Віолета Лабазюк розповідає, лист від керівництва лікарні отримала та передала в обласну державну адміністрацію. Питання, звичайно, воно є дуже нагальне, тому що опорний заклад в принципі не може бути без ліфта. Так, така ситуація в нас в Шепетівці, в Славуті, і мною був направлений лист, повторююсь, на головного розпорядника коштів. Валерій Сивиконюк додає. Воно вже накипіло мені до такого ступеню. Всі обіцяють, вже всі проектно-кошторисні документації є. Одне діло, що є бумаги, а рішення проблеми немає. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.